І про військову допомогу Україні, і про розвиток подій на фронті ми далі поговоримо. І до нашого ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Британська розвідка повідомила, що Росія отримала на півдні тимчасову перевагу у повітрі завдяки додатковим ударним гелікоптерам. Водночас Україна, як ми знаємо, активно працює над коаліцією літаків. Міністр оборони Олексій Резніков вважає, що нашим пілотам вистачить лише 4 місяці, аби опанувати F-16, а не півроку, як усі казали. На вашу думку, наскільки взагалі важливий цей фактор F-16? Як сильно ці літаки можуть вплинути на ситуацію на фронті? Та, безперечно, самі західні наші союзники, коли розробляють кожну військову стратегію, вони включають якраз авіаційну компоненту як обов'язковий елемент до формування військових своїх стратегій. Тому, можливо, навіть до 70% покладається на повітряні сили західних країн. Отже, на Заході чудово розуміють, що нам потрібні і літаки, і гелікоптери. І це, до речі, показують події на півдні, наш успішний, звичайно ж, наступ. Але все ж таки оці наступальні дії показали, що дуже важливо мати підтримку з повітря. І от на сьогодні, на жаль, в росіян є перевага в повітрі, тобто вони мають якісніші гелікоптери, вони мають якісніші літаки, більшу їхню кількість. І от для того, щоб нівелювати цю перевагу росіян, нам і потрібна багатофункціональна платформа, ці F-16, які можна використовувати, власне, і як штурмову авіацію, і як обов'язковий елемент протиповітряної оборони. Тобто це значить, що ми зможемо ще краще збивати їхні дрони та ракети. Тобто, а зараз оці 4 місяці умовні, про які говорив міністр, нам є що протиставити цим ударним вертольотам? Так, звичайно, ми ж постійно протиставляємо, тобто в нас є своя авіація, є, знову ж таки, модернізовані ці Міги-29, і їх ми активно застосовуємо на півдні. Тобто близько 20 вильотів і завдання авіаційних ударів щодня, щодоби здійснюють наші повітряні сили. Але все ж таки ми повинні розуміти, що клас наших літаків, він є нижчим. Тобто якщо в нас третій клас, то в росіян приблизно говоримо про четвертий клас їхньої авіації. Тому, звичайно ж, попри те, що ці, для прикладу, Міги, вони були модернізовані в Європі, тобто вони мають вже іншу авіоніку, але все ж таки вони залишаються морально застарілою моделлю літаків. Тому, безперечно, нам потрібно переходити на натівські літаки, нам потрібно більше західних літаків, і це обумовлено і практичними міркуваннями, тому що в обслуговування запасні частини, боєприпаси, все це в нас буде, зрештою, західне. Отже, нам в будь-якому випадку треба буде перейти саме на ті літаки. Зараз коротке оголошення для наших глядачів. У Донецькій області оголошено повітряну тривогу. Бережіть себе, перебувайте, будь ласка, в укриттях. І повертаємося до розмови. Заступник міністра оборони Володимир Гаврилов каже, що Україна перехоплює ініціативу зараз у війні, але для перемоги нам потрібне високоточне озброєння дальністю до 200 кілометрів. Але от водночас, за підсумками останнього Рамштайну, ми отримаємо ракети до систем ППО, снаряди, бронетехніку, багато різного іншого. Але про далекобійну високоточну зброю я не бачу, нібито нічого не сказано. Як би ви взагалі оцінили підсумки останнього Рамштайну? І чи має, на вашу думку, Захід необхідну нам зброю в потрібних нам кількостях? Так, дійсно, з одного боку, дуже добре, що був проведений цей черговий Рамштайн, тобто дуже оперативно було оголошено нашу потребу, і ця потреба сформована вже за результатами ось цих перших днів нашого наступу на півдні. Тому, безперечно, поповнити боєзапас і протиповітряних ракет, і також військової техніки, яка була або ж знищена, або ж пошкоджена, тобто цих броньовиків, і, звичайно ж, набоїв, снарядів, це все обов'язкові умови. Але все ж таки от питання авіації, питання далекобійної ракети, це, звісно ж, це питання, яке
стане на порядку денному, якщо не сьогодні, то вже завтра воно стане нагальним. І дуже радий тій думці, що бачите, що все більше вже Німеччина говорить про передачу своїх ракет «Таурус». Тобто, це приблизно аналог «Шторм Шедоу». І також ракети, такий самий аналог «Скальп» також має бути переданий. Тобто, це копія тієї самої ракети. І нарешті в Конгресі ми чуємо розмову, вже звернення до президента Байдена про нарешті про розблокування передачі для нас далекобійної балістичної ракети «Атакамс». Тобто, ми дуже добре використовуємо пускові установки, але все ж таки нам потрібна потужніша ракета з дальністю навіть до 300 кілометрів. І це значить, що ми будемо більш ефективно наносити удари по тилам, по складам, по їхнім центрам управління, і що, в принципі, дезорганізує саме вороже угрупування. Тобто, розуміння є, і всі об'єктивні умови для того, щоб отримати, Україна виконує, залишилося виключно політичне рішення, і дуже сподіваємося, що нарешті і воно буде невдовзі прийняте. Ну, а ми тим часом бачимо, що повітряна тривога у нас в країні шириться. До Донецька додалася ще Запорізька область. Ще раз повторюю, бережіть себе і перебувайте в укриттях для жителів цих регіонів. Продовжуємо розмову із паном Сергієм Кузаном. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський розповів, що попри наступ наших військ на півдні і втрату там території, росіяни переміщують окремі найбільш боєздатні частини на Бахмутський напрямок. На вашу думку, про що це свідчить? Це говорить про те, що схід для них важливіший, ніж південь? Тут з одного боку бачимо, що вони розставили свої пріоритети, і звичайно, що схід для них не втратив своєї важливості, попри їхні заяви і попри концентрацію на півдні значних їхніх сил. А з іншого боку, це є свідчення вдало продуманої якраз оборонної операції, конкретно на Бахмутському напрямку, коли фортеця Бахмут фактично виконала своє призначення із поступового перемелювання ворожих сил і в тому числі резервів. І отже, станом на сьогодні ми поступово беремо Бахмут в напівоточення, тобто беремо під вогневий контроль, виходимо на певні висоти, огинаючи це місто з півночі, з півдня, ну і очевидно, що з заходу. І росіянам не залишається нічого іншого, як реагувати. А оскільки вони досить великі свої резерви вже там фактично спалили, то вони змушені перекидати, і бачимо також із Херсон напрямку, і це не якісь мобілізовані, там і десантно-штурмові підрозділи їхні. Тобто, самі ж росіяни попали в свою інформаційну пастку, коли от, власне, ця розкручена кампанія із 9-місячного взяття міста Бахмут зараз перетворюється в їхнє повне фіаско. І от для того, щоб відтермінувати, хоч якось зупинити просування наших сил, росіяни перекидають на цей напрямок свої резерви. Ще хотів спитати про оці кадри. Там росіяни зафільмували кілька підбитих українських бронемашин і крутили це відео тисячі разів з різних ракурсів, намагаючись створити ілюзію масового знищення західної техніки. На кого, на вашу думку, розрахована ця пропаганда? На українців чи на внутрішнього споживача? Яка мета її? Ну, безперечно, що і на внутрішнього споживача в першу чергу, тому що дуже великий страх в самої армії окупанта перед західною технікою. Вони самі наганяють цього страху. Ну, а з іншого боку, ми чули вже заяву секретаря з оборони пана Остіна про те, що так, дійсно, все це відео, яке фактично демонструє там одиниці підбитої техніки, але показані з різних ракурсів, і отже, ну, це таке постановочне відео створює ефект, має на меті створити ефект масового знищення західної техніки. Це звичайний примітивний фейк для росіян, і дуже добре, що перші особи країн НАТО, наших західних союзників, вже спростували цей фейк, і жодним чином на жодні рішення такі відео не повпливають. А росіяни, звичайно ж, вони хотіли показати нашим західним союзникам,
союзникам, що, мовляв, ось ваша знищена техніка, і тому, мовляв, треба припиняти нам надалі надавати для продовження наступальних дій. Отже, змін немає. Техніку, як бачимо, за результатами цього Рамштайну, все там знищено або пошкоджено, нам буде поновлено. Знову ж таки, створені ремонтні бази для того, щоб оперативно ремонтувати таку техніку. Отже, таким чином, ще одне підтвердження того, що, ну, власне, пропаганда росіян спрямована в першу чергу на самих же росіян. Ну і менше хвилини у нас буквально залишається часу, але я хочу вас спитати ще про наш шлях у НАТО, у Білому домі і в Німеччині, наприклад, уже допускають, що НАТО може погодитися на спрощений вступ України без ПДЧ. Як ви оцінюєте наші шанси? Чи вдасться переконати усі країни-члени? Що нам в Вільнюсі можуть запропонувати? Знаєте, тут є дуже чітка позиція президента України, і вона абсолютно є справедливим і щодо інших країн-членів НАТО. Сьогодні Україна виконує ту роль одна, звичайно ж, за підтримки інших країн, але ми одні виконуємо роль, для якої, власне кажучи, і був створений Північно-Атлантичний блок. Тобто для того, щоб бити росіян в будь-якому вигляді, чи то в вигляді Радянського Союзу, чи то, бачите, в вигляді Російської Федерації. Тому, ну, вже достатньо чіплятися за якісь бюрократичні перепони. Ми є країною, яка змогла втримати неймовірну російську навалу, і тому, звичайно, що заслуговуємо, ну, не просто спрощеної процедури, а пріоритетного набуття членства в Північно-Атлантичному блоці. Звісно ж, поки йде війна, ну, просто є страх інших членів, ніхто не хоче бути втягнутим, і ми це розуміємо. Тому наша позиція дуже проста. Сьогодні, на час війни, надати нам зброю і все необхідне забезпечення, одразу після закінчення війни ми є повноправним членом НАТО без будь-яких умов. І, до речі, я би радив слідкувати за президентом, який дуже чітко озвучив, якщо будуть конкретні запевнення, тобто конкретні прописані умови, тоді він візьме участь в цьому саміті НАТО. Пане Сергію, я вам дуже дякую за змістовні відповіді. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.